дня продовжує свою роботу для вас інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якубсон. За минулу добу бойовики 36 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Як зазначається в повідомленні, на маріупольському напрямку зафіксовано 17 провокацій. Укріплення Збройних сил України поблизу Гранітного, Лебединського, Гнутового та Новотроїцького. Противник обстрілював з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, а в Березному – із озброєння БМП. В районі Степного бойовики вели вогонь з мінометів 120-го калібру, а в Широкіному і Красногорівці – з мінометів калібрів 82 та 120 мм. На Луганському напрямку окупанти 9 разів порушували режим припинення вогню. В районах Нижньотеплого та Лопаскіного ворог використав проти сил антитерористичної операції гранатомети та стрілецьку зброю. А захисники Кримського опинились під вогнем мінометів та ствольної артилерії калібрів 120 та 122 мм. Посади керівництва Міністерства оборони України повинні займати цивільні люди. Про це говорили під час міжнародного семінару, який відбувся у столиці. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У столиці відбувся міжнародний семінар на тему демократичного контролю над Збройними силами України. Представники влади, ОБСЄ, Міноборони та громади обговорювали концепцію парламентського та громадянського нагляду за сектором національної безпеки. Сущность изменений всегда лежит не только в каких-то вышестоящих документах. Она лежит в структуре Министерства обороны, она лежит в процессах, которые есть в Министерстве обороны. И только путем изменения этих двух вещей мы способны действительно обеспечить демократический контроль над вооруженными силами. Получить существенно более эффективную армию и быть уверенным, что те деньги, которые тратим все мы как налогоплательщики, они йдуть дійсно на нужне діло, і наша безпечність обезпечена. Демократичний контроль над безпековим сектором практикують усі провідні країни-члени НАТО. Тож в рамках реформування нашої армії такий нагляд – обов'язкова складова. Ми починаємо говорити про контроль, який повинен працювати від солдата. Як солдат забезпечений, одягнутий, як він в першу чергу навчений. І саме головне, я думаю, як він мотивований. Тобто він повинен розуміти, чому він там знаходиться, і що він там не сам, а разом з ним перебуває ціла країна. Тобто це є, я думаю, пріоритетне завдання якраз власне нашого контролю цивільного. В ході обговорення йшлося й про те, що посади керівництва Міноборони повинні стати цивільними. Зараз, насправді, більша частина людей, які працюють вже в міністерстві, це цивільні особи, але вони не знаходяться на керівних посадах і вони фактично не приймають участь у розробці політик самого міністерства і, власне кажучи, політик Збройних сил. Ідея цивільного контролю – це не відсоток цивільних і військових у міністерстві, а це те, що основні політики міністерства визначаються цивільними людьми. Тобто це має бути цивільні міністри, цивільні заступники міністрів, цивільні директори департаментів. Звичайно, що вони, як і всі державні службовці, мають компенсуватися з бюджету. По завершенню семінару розглянуту і узгоджену концепцію передадуть на розгляд в Кабінет міністрів. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, військове телебачення. Інтернат на сході України потребує літературної допомоги. Миколаївські волонтери разом з обласною дитячою бібліотекою імені Віктора Лягіна розпочали збір книжок для дітей з Донецької області. Миколаївські волонтери звернулися до бібліотеки через гостру нестачу літератури українською мовою в одному з інтернатів в Донецькій області. У вихованців закладу, попри бажання вивчати та розвивати володіння рідною мовою, відсутня така можливість. Ось ця акція була об'явлена. Потому что есть такая необходимость, потребность именно в такой литературе, поэтому мы и решили вот объявить ее. Деякі небайдужі миколаївці вже відреагували на заклик бібліотекарів та почали приносити книги українською мовою до читального закладу. Много, конечно, литературы той, которую приносили уже взрослые, то есть, ну, более уже сознательные, скажем так, те, которые могли понять, какую литературу ребенку хочется почитать. Но были такие подарки, которые ребенок просто в порыве таком душевном приносил для того, чтобы помочь другому такому же ребенку, как и он сам, прочитать вот ту книгу, которая ему понравилась, оставила след в его душе. Вот такие книги тоже. Наразі збір літератури продовжується. Працівники бібліотеки наголошують, що зміст, тематика чи формат видання не має значення. Тобто можна принести будь-яку книгу, починаючи від розмальовки, закінчуючи енциклопедією. Але вона обов'язково має бути написана українською мовою.
І ще немаленьке таке прохання. Якщо ви можете написати добрі слова дітям, вкласти в книжечку, це буде дуже чудово, тому що отримати листа, побажання, як привіт з півдня України, з Миколаєва до Сходу, це буде чудово. Тому ще раз звертаюся, приходьте, бібліотека обласна, дитяча імені Лягіна, Спасська, 66. Чекаємо вас, чекаємо книжки і дякуємо за небайдужість. Збір літератури триває до 9 листопада, тож не залишайтесь осторонь, допоможіть дітям зі Сходу стати ближчими до Солов'їної. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ледь не вбили за землю. Чоловіка на власному паї ледь не зарізав колишній орендар – директор Казанківської філії аграрної фірми. Що стало причиною такої ситуації і що взагалі коїться із землею в селі Васила Балка – дивіться далі. Родина Сергія Гарячого має два паї загальною площею 16 гектарів. Кілька років тому люди уклали договір на оренду своєї землі з фірмою «Агротех». Цього року вирішили розірвати угоду і обробляти землю самостійно, але отримали несподіваний опір. Коли я прийшов до Безкаравайного, надав йому свій пакет документів, який у мене є, він на них не згодився. Просто сказав, що земля моя, хазяїн я. Ну і все-таки я сказав, що я на землі буду відстоювати свої права. А кілька днів потому чоловік приїхав на свою ділянку перевірити, чи не засіяли її горе-орендарі. Тут на Сергія і чекав сюрприз. Невідомі люди, представившись охоронною фірмою «Агротеху», почали виганяти його з ділянки. Пізніше приїхав і сам керівник Валерій Безкаравайний. Кинувся бити друга Сергія, інваліда першої групи. Чоловік заступився за товариша і сталася сутичка. Він підійшов до мене і сказав такі слова: «Я тобі казав, що я тебе тут укатаю, я тебе укатаю». Сергій почав викликати поліцію, аби розібратися, хто прав, хто винен. Директор «Агротех» витяг з машини великого ножа і кинувся на людину. Він хотів спалити мені машину. Коли в нього не вийшло відкрити двері, я йому не давав відкрити двері, він розозлився, пішов у машину і взяв нож, похожий на холодне оружие, великий такий, чорний нож. Накинувся на мене з ножом. Я ступнувся. Він, виходить, пройшов по капюшону і по телефону ножом. Я відступив назад, звісно. Розлютившись ще більше, кинувся до машини Сергія та порізав усі скати, а сам сів за кермо та ганявся за чоловіком по полю. Це вже стало останньою краплею. Люди зібрались на загальні збори, запросили очільника району. Адже від беззаконня директора «Агротеху» страждає усе село. Обіцяв оформити документацію на землю, не зробив. Без відома орендодавців сам собі подовжив оренду землі. Подекуди аж до 2026 року. А зустрічає селян, які приходять на прийом, з тим самим ножем. Я хочу зараз забрати землю. Він каже: «Ніфіга, отак я гарячому ось у Сережі порізав скати там і так далі. Тобто приходьте, каже, і в одиночному порядку ми будемо рішати. А в одиночному порядку, виходить, він нічого не рішає, тому що він хоче, щоб земля в нього осталась». Так хто це віддасть землю? Ніхто не... Да, він рве і мече, щоб забрати цю землю. Ми зверталися, ніде ця земля не в договорах не зареєстрована. Я зверталася два рази до нього, він сказав: «Ні, я землею землю я не роздаю». Отак. І сказав, що не получите ви цієї землі. В місцевій поліції лежить вже з десяток заяв на Валерія Безкаравайного. Справою щодо нападу на Сергія займається прокуратура, але люди не сподіваються на владу. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився третій всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Південний бриз». На юних талантів подивилися й наші журналісти. Відбувся фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва для молоді і не тільки. Учасники представляли хореографію у різних її жанрах. У номінації «Народна хореографія» переможцем став колектив «Барвінок». «Барвінок» вже існує як 10 років. Ну, я як зі старих вже залишилася, а це молодше покоління вже, подростаючі дітки. Услышали в конкурсі, є знайомі, які теж советовали нам попробувати. Ми вирішили попробувати свої сили. Да. Ми вирішили, ми приїхали. Жажда к победі. Хочеться така цель, щоб виложитися на повну і почувствувати, що ми щось можемо. От, бачити свій рівень. Паралельно з фестивалем відбулось засідання круглого столу. Його учасники розглядали питання розвитку самодіяльного хореографічного мистецтва.
Хореография сегодня не очень задействована. Сегодня мы сидим и обсуждаем тот вопрос, что действительно нужно вводить азы хореографии в школах, в начальных классах, для того, чтобы родители и дети понимали, что это такое, хотят они, не хотят они. Ну и для общего развития и здоровья это было бы очень полезно для детей. Подібний хореографічний конкурс дає можливість не тільки презентувати існуючі колективи, а й зробити танцювальне мистецтво цікавим для дітей та молоді. К сожалению, мы одна из тех областей, которая из двух областей, кстати, на Украине, которая не имеет своего профессионального хореографического коллектива. Это, я думаю, что это очень плохо, что все-таки нашу область достаточно разноплановую, большую, яркую, должен представлять какой-то профессиональный, не аматорский хореографический коллектив. Евгения Голова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом кращих юних вокалістів визначили на традиційному фестивалі «Зіркова країна», що відбувся у Вітовському районі. Там побувала та послухала учасників наша знімальна група. Від 4 до 18 років таким був вік учасників вокального фесту. На сцену Засільського будинку культури підіймались і досвідчені вокалісти, учасники багатьох конкурсів, і зовсім юні виконавці. Так як конкурс присвячений 25-річчю Незалежності України, то тематика пісень в основному патріотична. Ми проводимо цей фестиваль з метою популяризації дитячої вокальної творчості у нашому Вітовському районі. Цього року у якості поважного журі ми запросили працівників і дирекцію обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, артистів філармонії і Інституту культури. І таким чином вважаємо, що такими діями дітей реалізуємо, і вони мають змогу показати, на що здібні. Олександр професійно займається співом вже 8 рік. Мріє, що захоплення згодом стане його професією. Мені як би дуже сильно захотілося стати гарним співцом, побувати на великих сценах, навіть попасти на «Голос дітей». Для журі вибір було зробити важко, адже всі учасники разом зі своїми викладачами підійшли до конкурсу відповідально, готувалися ретельно і довели, що спів для них набагато більше, ніж вид мистецтва. Це той вид мистецтва, в якому дитина себе почуває комфортно, починає буквально з самих-самих малих років, слухає мамині колибельні пісні і непосередньо в годик вже повторяє якісь музикальні звуки. Мені дуже радує, що діти все больше занимаются творчеством. Видите, вот отборочные целый день, практически весь район. Тут есть, ну, в проведении таких фестивалей есть ряд плюсов. Это, во-первых, подготовка к ним, это дети занимаются со своими преподавателями. Після цілоденного прослуховування журі обрало кращих. Переможці конкурсу у своїх вікових категоріях отримали дипломи. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигли підготувати для вас на даний час, а наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О 19-й розповім набагато більше. Лишайтеся з нами вдалого продовження цього дня.